Пані Олена близько 35 років мешкає на Слобожанському проспекті. Розповідає, поблизу її будинку темно та не завжди безпечно. Вечорами збираються гучні та сумнівні компанії. Переконана, якщо реконструювати прибудинковий сквер, ситуація зміниться. Якщо тут буде освітлення, якщо тут будуть лавочки, якщо тут будуть камери, тут такого не буде бардака. Зелену зону поблизу будинків номер 65 та 67 на проспекті Слобожанському реконструюють. Тут обіцяють створити сучасний сквер. Дитячий майданчик, спортивний майданчик, також тут буде зона для вигулу собак, також тут буде парковка для, ну, якщо людина приїхала на довгий час для прогулянок, можна буде залишити авто, або кишені в районі саме проспекту Слобожанського, аби там зупинитися, висадити пасажирів і поїхати далі. На багатьох деревах у сквері вже стоять червоні хрестики. Вочевидь, незабаром їх спиляють. Проте замість них обіцяють висадити нові. Ви переживаєте, щоб ваші дерев'я, які ви самі висаджували, щоб їх не трогали? А зачем їх взагалі трогати? Согласен, так. Да. Ми согласні, та поля старі, краще поспілювати, які ламають криші і все. Додатково буде висаджено величезна кількість насаджень, включно з сакурами, кленами, платанами. Тобто тут буде гарно насправді. Під видалення підуть тільки ті дерева, які є фаутними або ж аварійними. Жителі найближчих будинків зібралися на презентацію нового скверу. Одні висловлювали своє схвалення, а інші хотіли, аби їхні пропозиції взяли до уваги. Дай Бог, щоб таке було. Я дякую, хто цей проєкт придумав, і це велика подяка. Нам дитяча площадка тут не треба. Зробіть чуть більше, щоб можна було гуляти з собаками. Совсем, щоб могли діти собаки гуляти, бігати, хоча б нормально. Дитячу зону ми планували маленькою. А сейчас в этом проекте от горисполкома она большая. И мы планировали большую зону для выгула собак, и, ну, то есть, а сейчас она наоборот маленькая. То есть эти два момента, которые такие, знаете, принципиально важные, которые мы попытались донести все-таки до чиновников и надеемся, что они нас услышат. Сквер обіцяють реконструювати до кінця 2021 року. Владислав Яценко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.